Близько 12-ї години, 8 травня, до мене зателефонували з Кам'янця-Подільського, повідомили мене про те, що я є контактною особою. Я з даною особою дійсно були проведені на зустрічі, це чи 28, чи 29 квітня. Ми з ним були зустрічалися в мене в кабінеті, в адміністрації, спілкувалися. 8 травня я зустрівся, був там в лікарні вже з лікарями, які в мене відібрали швидкий експрес-тест, який показав негативний результат. Також я здав ПЛР-тест в лабораторію міста Хмельницького. Там підтвердився в мене вже позитивний тест, це було 9 травня. 8 травня я коли здавав швидкий тест, я також був в рентген-кабінеті, де мені зробили рентген-снімок. Нема пневмонії, в мене бронхітів нема, легені чисті. В мене хвороба, якщо дійсно вона в мене є, і це не помилка, проходить в мене нормально. В мене температура 36,6 карх, ніяких я взагалі не маю. Почуваю себе добре. Наскільки я знаю на даний час, тільки зі всього числа коло осіб, яких були відібрали на ці дані, ці експрес, цей ПЛР-тести, відібрали ці зразки, то є 5 підтверджених випадків. Є одна людина, це мій працівник, зі мною працює, і ще 4 людини, це якими ми спілкувалися в робочих питаннях.